This is Access Radio Chicago, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, Ukrainian Wave, is paid for by Maria and Mikhailo Klimchak and guests. Українська хвиля. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозину із очей витирає. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю за інших людей. Тебе нині благаю за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачить ні тата, ні народ України. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу, і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від танець злої смерті. Помилуй, мій Боже, народ України. Шепочу за інших людей, тебе, Господи, прошу, нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України, помилуй, мій Боже, народ України. Христос воскрес! Щирі вітання зі світлим святом Воскресіння Христового надсилаємо усім, хто сьогодні святкує. Це свято життя, а тому це наше свято, наша війна за життя, наші жертви за життя інших, наші найбільші радощі, що життя триває. А тому Україна обов'язково переможе москальню. Після темряви приходить світло, після страждань – радість, а після смерті – воскресіння. Українська греко-католицька церква в Америці, а деякі церкви перейшли на григоріанський календар ще в 1964 році. До того часу усі церкви, як православні, так і католицькі, святкували свята за юліанським календарем. Сьогодні тисячі людей прийшли до чикагських церков. Хтось із кошечком святити Пасху, а хтось, щоб зачерпнути сили від освяченої вербової гілочки. Ми перебуваємо під аурою Великодня, тож освячуємо не лише Пасхи у кошиках, але і наші душі. Будьмо добрими. Христос воскрес! Добігає до кінця неділя 9 квітня і 99-й день року. До кінця 2023-го залишається 266 днів. Свої іменини сьогодні відзначають Мефодій, Матрона, Феодосій, Олександр, Іван і Кіндрат. Вітаємо іменинників. А зараз про події, що сталися в історії. 9 квітня 1667 року у Парижі відбулася перша у світі публічна мистецька виставка. 1860 рік французький винахідник Едуард Леон Скотт де Мартінвіл зробив перший аудіозапис, який зберігається зараз у Паризькому архіві.
1865 рік, 9 квітня, війська Конфедерації під командуванням Роберта Лі здалися об'єднаним військам у Ліса Гранта, що стало завершенням громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. 1930 рік в Нью-Йорку вперше продемонстрували роботу відеотелефона. Зв'язок встановлено між офісами компанії Bell Laboratories і AT&T. 1940 рік, 9 квітня, німецькі війська вторглись до Данії і Норвегії. У 1963 році екс-прем'єр-міністр Британії Вінстон Черчилль став першим іноземцем, якому Конгрес Сполучених Штатів Америки присвоїв звання почесного громадянина Сполучених Штатів Америки. 1966 рік Ватикан скасував індекс заборонених книг, що проіснував більше 4 століть. У 1989 році, 9 квітня, радянські війська розігнали мирну демонстрацію в Тбілісі. Ці криваві події отримали назву «Трагедія 9 квітня». 1990 рік у Львівській опері відбулося перше засідання Львівської обласної ради першого демократичного скликання. 2003 рік, 9 квітня, Європарламент схвалив вступ у Європейський Союз 10 нових членів – Кіпр, Мальта, Естонія, Латвія, Литва, Угорщина, Польща, Чехія, Словаччина і Словенія стали новими членами Європейського Союзу. 2003 рік, знову ж, 9 квітня, під час вторгнення коаліційних сил до Іраку, американські війська повністю оволоділи Багдадом. Саддам Хусейн почав переховуватись. І 2015 рік в Україні ухвалені декомунізаційні закони. А тепер перейдемо до тих, хто народився 9 квітня. 9 квітня 1336 року народився Тамерлан, один з відомих світових завойовників, що зіграв значущу роль в історії Середньої Азії та Кавказу. В 1830 році народився Едвард Майбрідж, англійський та американський фотограф і дослідник, відомий вивченням процесу руху та його фіксації, один з винахідників предтеч кіно. У 1906 році народився Віктор Вазарелі, французький митець, що народився в Угорщині, один із засновників оп-арту. У 1911 році народився Степан Кираченко, український живописець-монументаліст. У 1918-му народився Йорн Утсон, данський архітектор, який спроектував будівлю Сіднейської опери. У 1926 році народився Гью Гефнер, американський видавець, засновник журналу «Плейбой». У 1932-му народився Карл Перкінс, один з першопрохідників рок-н-ролу. У 1933 році народився Жан-Поль Бельмондо, французький актор. І в 1954 році народився Денніс Квейд, американський кіноактор. Це була сторінка історичного календаря. Ну і переходячи на наступну сторінку, ми можемо згадати 1954 рік. Можливо, ви чули про кенгірське повстання у ГУЛАГу, що змусило радянську владу пом'якшити умови утримання і надалі узагалі закрити табір. Так, маловідомо, що протест почався саме після того, як наглядачі розстріляли українських в'язнів за привітання. За привітання – Христос воскрес. Так почалося кенгірське повстання, і тривало воно 42 дні. Ну, а 2023 рік, цей день теж буде вписано в історію. І саме про це сьогодні у своєму зверненні до народу сказав президент України Володимир Зеленський наприкінці 410-го дня війни. Цієї ночі російська армія обстріляла Запоріжжя ракетами Сі-300. Влучання в будинок, житловий будинок. Троє людей були у ньому – чоловік, жінка і дитина, дівчинка, її звали Ірина. Цьогоріч їй би виповнилося 11 років. Вона загинула, чоловік теж, мої співчуття. Жінка в важкому стані у лікарні, їй надається допомога. Ось так держава-терорист Росія проводить цю вербну неділю. Так Росія ставить себе у ще більшу ізоляцію від світу, від людства, сказав президент. Кожне світле християнське свято вчить нас, що ми можемо не знати як, але маємо бути впевнені, що зло програє, маємо вірити, і ми віримо. Маємо наближати програш зла, і ми наближаємо, і світ
разом із нами. Щомісяця, щотижня додається підтримка, збільшується коло тих, хто нас підтримує, хто підтримує нашу сміливість і нашу віру у життя. Також на сторінках історичного календаря знаходимо ще одну цікаву сторінку, яка відноситься до квітня 1951 року. На сторінках видання закордонних частин ООН «Сурма» з'явився передрук великодньої листівки з заходу України 1950 року. Її автор невідомий, а текст підписано від імені всіх українських повстанців, які вірили, якщо колись воскрес Христос, то незабаром точно воскресне Україна. Ось декілька витягів із цього звернення. Український народе, московсько-большевицькі кати розп'яли тебе на твоїй рідній землі. Твоя рідна Голгота підлята твоєю святою кров'ю. Твої терпіння не мають собі рівних в історії людства. Навіть середньовічні тортури інквізиції бліднуть перед тими тортурами, які ти переносиш сьогодні. Та в тебе серце Прометея, ти по-геройськи переносиш усі терпіння тортури. Твій тисячолітній гард у безнастанній боротьбі ще твердіший від гарту сталі. Арабська покора розперезаному кремлівському холуєві тобі чужа. Ти й тепер, у час найтяжчого лихоліття, мов безсмертний Геркулес, засіяв між народами світа геройськими чинами своїх синів, повстанців. Український народе, шлях до Голготи, до Воскресення дуже короткий. Та ще дужче скріпи своє мужнє серце гранітною вірою в перемогу. Воскресення Христове хай потроїть цю віру в твоє могутнє воскресення. Не плач, коли замість веселих великодніх дзвонів почуєш скажений гаркіт кремлівського звіра. Хай твої благородні гнів і месть дзвонять гомінними дзвонами у твоєму сумлінні. І пам'ятай, що надходить великий день розплати з московсько-большевицьким молохом. Ти мусиш відплатити катам за смерть мільйонів своїх синів і дочок. Тож уже сьогодні, в щоденній боротьбі з нелюдськими окупантами, заправляй свої душі, серце, м'язи на благословенний момент, задивлений у свят велич перемоги правди над тиранією огидних фарисеїв, запали ціле своє єство грізним полум'ям національної революції. Очисть своє нутро від нікчемних зрадників, не допускай до свого сумління навіть найменшого червачка зневіри. Воскресення Бога правди хай стане непохитним аргументом для тих усіх недовірків, що дають баламутити себе НКВД-ськими брехунами. Тямте, ви всі торгівці національним сумлінням, що те, на що ви сьогодні плюєте, завтра своїм блеском і святістю перемоги освітить ваші блудні очі. Тож схаменіться поки час. Хай День національної революції не буде карою для вас, а судом над московсько-большевицькими розбійниками. Смерть Сталіну, його імперіалістичній кліці. Смерть підлим юдам, вислужникам Сталіна. Ми можемо підписатися під кожним словом, тільки сказати смерть Путіну і його московській кліці. Хай живе український народ у боротьбі із ними, із московитами. Ось цей передрук листівки з краю 1950 року. На жаль, історія повторюється. Ми продовжимо нашу радіопрограму. І зараз до вашої уваги повідомлення про погоду. Якою ж буде погода у нашому місті протягом наступного тижня? У понеділок буде погідно і 70 градусів в день, вночі 49, у вівторок незначна хмарність, 76 в день і 58 вночі. І в наступні три дні, у середу, четвер і п'ятницю буде сонячно, у п'ятницю буде невелика хмарність, проте температура буде триматись у межах 80 градусів в день, а вночі 59. В суботу і в неділю мінлива хмарність, в суботу буде 77 в день, 42 вночі, а от неділю буде дещо холодніше, 53 в день і 35 вночі. Ось такою буде погода у найближчий тиждень. Ну, хочу сказати, що справді погода така святкова, великодня, тож великодня кожному у ваше серце. А федеральна кредитівка «Самопоміч» вітає усіх із святом Христового Воскресіння. Бажаю всім щастя, радості, благополуччя у цей радісний день. Це свято символізує відродження і нове життя. І нехай ця подія ще більше зміцнить нашу громаду і подарує віру світле майбутнє. Давайте разом
віддамо шану традиціям цього свята та розділимо радість і любов один із одним. Христос воскрес! Це привітання від кредитівки «Самопоміч». І ще одне повідомлення від кредитівки. Шановні радіослухачі, кредитівка «Самопоміч» пропонує 12-місячний сертифікат з річним відсотком 4,6%. Мінімальна сума депозиту – $500, а максимальна – $1,000,000 на члена «Самопомочі». Пропозиція може бути змінена без попереднього повідомлення. За додаткову інформацію та дисклоужур дзвоніть за номером телефону 888-222-8571 або відвідайте веб-сторінку selfreliance.com. Ощадності у самопомочі забезпечення агенції федерального уряду. Дорогі слухачі, Український Народний Союз, а сучасна братська добродійна установа, яка пропонує низку страхівок та ануїтетів, забезпечує фінансову стабільність родини. Дирекція та управи Українського Народного Союзу надсилають нашій громаді найкращі привітання на свято Воскресіння Христового. І ще повідомлення від наших спонсорів. Радимо скористатись з їхніх послуг. При цьому не забудьте покликатись на нашу радіопрограму. Юрій Мельник, ваш лікар у центрі українського села. Адреса офісу лікаря Юрія Мельника, 2323 West Chicago Avenue. Юрій Мельник – родинний лікар вищої кваліфікації. У офісі лікаря Юрія Мельника проводиться діагностика лікування внутрішніх хвороб, дитячі захворювання, шкірні хвороби, гінекологічні проблеми, захворювання простати, травми та хірургічні пошкодження, видалення папілом, бородавок, мозолів, а також захворювання ніг і нігтів. Телефон до офісу лікаря Юрія Мельника 773-276-8600. У офісі лікаря Юрія Мельника проводяться усі лабораторні аналізи крові на анемію, цукор, роботу печінки, чинки, нирок, простати, венеричні хвороби, виразкову хворобу шлунку, холестерол. Офіс працює 6 днів на тиждень. В цьому ж офісі ви пройдете фізіотерапевтичне лікування, реабілітацію, медогляди для школи спорту і роботи, імунізацію для дітей, медогляд для професійних водіїв CDL, а також медогляд для працівників з азбестом. Доктор Юрій Мельник та доктор Ольга Салецька вітають нашу громаду із святами Воскресіння Христового. Будьте нам усі здорові! І наступне повідомлення від похоронного дому «Музика Funeral Home». Працівники та управа цього похоронного закладу теж засилають нашій громаді найкращі вітання. Найстарший український дім ритуальних і похоронних послуг, заснований як родинний бізнес у 1915 році, продовжує обслуговувати нашу громаду до сьогодні. Отож, «Музика Funeral Home», 2157 West Chicago Avenue, телефон 773-278-7767. Мене часто запитують про податки в Америці, скільки з мене вираховують із заробітної плати або чому податки на нерухомість зростають в арифметичній прогресії. Я не знаю відповіді на усі ці запитання, тому рекомендую вам бухгалтерсько-податкову фірму Ганкевич & Associates. Вам допоможуть заповнити податкову декларацію, ознайомлюсь з новими правилами, які часто змінюються, усе підрахують. А якщо вам потрібен професійний бухгалтер, то вам також сюди, у фірму, яка знає свою справу, та як багатолітній досвід, помножений на професійність, є гарантією успіху вашого бізнесу. Бухгалтерія плюс податки – це Ганкевич & Associates. Телефон для довідок 773-772-6131. Адреса офісу 941 Northwestern Avenue. Тут розмовляють українською мовою, працюють 6 днів на тиждень, вихідні у неділю. Прийміть найкращі привітання святом Великодня від власниці бізнесу Ганкевич & Associates Тамари Ганкевич та працівників офісу. В час нестабільності та невизначеності корпорація «Міст» продовжує працювати для вас у звичайному режимі. Як і завжди, ми здійснюємо доставку посилок, грошових переказів, продуктових наборів та речей першої необхідності для ваших рідних та близьких в Україні. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону 1-800-361-73-45. Пам'ятаємо, ми сильні, коли ми разом. Увага! Повідомляємо! Головний офіс «Міст Карпати» переїхав на нову адресу 6725 West Belmont Avenue, Чикаго. Телефон незмінний 773-489-92-25. Ви
Питання міграції та легалізації, з'єднання родини, політичного притулку, статусу легальних місць вирішується на високому професійному рівні українським адвокатом Михайлом Клише. Ваші шанси отримати право імміграції до Канади підтвердяться через Михайла Клиша. Усі консультації українською мовою. Адвокат Михайло Клиш має великий досвід роботи в імміграційних судах. А якщо ваші справи вимагають доброго адвоката, то ним є Михайло Клиш. Усі питання робочих, студентських, віз, купівлі та продажі нерухомості, заповітів, юридичні питання ведення бізнесу, скарги на роботодавця через адвокатську фірму Михайла Клиша. Телефон 312-357-1750. Адреса 33 North Dearborn Street, кімната 1300. Шановні слухачі, Асоціація «Самопоміч» допомагає сім'ям з заявами на різні види допомоги, включаючи грошову допомогу, кошти на продукти та медичне страхування по програмі Medicaid. Крім того, ми допомагаємо в процесі отримання дозволу на роботу та заяви на номер соціального страхування. Ми також допомагаємо з заповненням заяв на одноразові гранти для сімей іммігрантів. Наша мета – зробити процес заявок якнайпростішим. Якщо у вас є будь-які питання, телефонуйте нам за номером 773-692-1010. 773-692-1010. Всі послуги є безкоштовними. Христове Воскресіння завжди зміцнювало нашу віру, утверджувало в безмежній любові до Бога, рідної землі і додавало впевненості в подоланні будь-яких випробувань.
Отож ми у вербній неділі, так називає сьогоднішній день, а ще називають її квітною, зрідка пальмовою або шутковою. Про те, яких традицій дотримувалися українці 80 років тому, в останню перед Великоднем неділю, йдеться у статті «За тиждень Великдень» невідомого автора, що побачила світ 9 квітня 1944 року на шпальтах газети «Холмська земля». А вже через півроку у жовтні на цих теренах, як загалом по всьому українському закерзонні, розпочнуться депортації місцевих українців на територію УРСР. Так як особисто я надзвичайно люблю поринати у старі газети, шукаючи за цікавою інформацією, хочу вам, власне, з цієї статті надати кілька цікавих таких згадок про те, які ж були традиції саме у це свято – вербну неділю або квітну неділю. Отож, так як нам знову доведеться зустрічати свято Великодня наступної вже неділі, то саме ця квітна неділя змушує нас подумати, а чому ми саме її святкуємо. Святкуємо її на пам'ятку в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, коли так радісно зустрічали його товпи народу, кидали йому під ноги пальмові галузки. А ще називають її шутковою неділею. У нашого народу з давніх давен зв'язані окремі святкування повір'я та ворожби. У деяких місцевостях нашого краю в суботу ввечері перед квітною неділею, а в інших у неділю на богослуженні, священник посвячує галузки верби, так звану шутку. По виході з церкви люди вдаряють один одного цими галузками по плечах, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є віднині за тиждень. Буде Великдень». А до того ще додавали: «Не вмирай, не вмирай, Великодня дожидай, от недалечко червоне яєчко». Посвяченій галузці верби надавали люди великого значення і приписували навіть чудодійні властивості і силу. Тому дбайливо зберігали цілий рік, кладучи найчастіше за образи, бо вірили, що лоза берегтиме хату і її мешканців перед всяким нещастям, злими впливами, чарами. На селі свячену лозу донині кладуть також у стайні високо над жолобом, щоб вона берегла худобу від пошестей і хвороб. Дуже часто разом з вербою дають святити мішечок із зерном, переважно ячменем, і це посвячене зерно дають потім їсти курям, щоб вони добре неслися. В околицях, де курей крала лисиця, означало, що якщо їм дати їсти таке зерно, вона не матиме до них доступу. Часто після посвячення проковтували три вербні баськи на те, щоб цілий рік не хворіти. Тож у світлу неділю перед яйцем з'їсть кілька базьок і буде сильний на всякі відпорні хвороби. Ну що ж, попробуйте сьогодні з'їсти три малесенькі котички. Дівчина, яка хоче вийти заміж, садить посвячену галузку верби в себе на городі і дбайливо її підливає. А як верба прийметься, то ще цього року до дівчини завітають старости. Щоби збіжжя гарно вродила, селяни затикали у світлу неділю по одній галузці свяченої верби по чотирьох кінцях свого поля. На полі, де був посіяний льон, чим вища була галузка, вірили, що буде таким високим же льон. Влітку під час бурі з громами вірили, що дим зі спалених під кухнею кількох посвячених базьок має силу відігнати бурю, а треба, однак, було вважати, щоб баськи не загорілися ясним полум'ям, щоб тоді навпаки ще чого доброго і в хату не вдарив грім. Український народ вітає квітну неділю, останню в часі Великого посту, з особливою урочистістю, забарвлюючи це святкування, як і інші свята, різними давніми вже звичаями і обрядами, що вносять багато гарних переживань в життя людини. З галузками посвяченої лози народ духом готується до великого весняного свята. Христове Воскресіння несе нову надію людям, що йдуть шляхом важких змагань і терпінь. А квітна неділя – це передвісник
Це передвісник близького Великодня, Дня радості і оновлення у весні і вірі. Перемоги нам всім. Вірмо, вона буде. Христос воскрес!
нашу радіопрограму, так як ми перебуваємо у часі страсному, або ж, як його ще називають, чистого тижня, то вам знову надається можливість послухати про ці традиції останнього передвеликоднього тижня, яких дотрималися українці майже 100 років тому, і як вони пояснювали їхнє походження. З'явилася така стаття «Українські великодні звичаї» ще у 1942 році на сторінках газети «Дрогобицьке слово». І ось декілька витягів із цієї статті. З праздником Христового Воскресення сплелося на українських землях багато прекрасних звичаїв. Хоч християнство має на наших землях вже тисячолітню історію, а проте, на диво, ще й сьогодні пізнаємо в народних великодних звичаях та повір'ях риси двоєвір'я, а то й чисто поганського релігійного культу. Про це писала газета в 1942 році. Факт цей свідчить наглядно, що український народ вже перед прийняттям християнства мав високу культуру. Його релігійна система, крім багатства форми та широкої фантазії, відзначалася чисто ідеалістичним підкладом. Наші предки почитали сонце як джерело життя, тепла, радості і сили, та плекали ідеали шляхетності і правди. Найбільші праздники були присвячені звеличенню сонця, Дажбога. Зокрема, великодні звичаї вказують на те, що в давнину відбувалося в тому часі сонячне свято – Великого дня, тобто коли по весняннім зрівнянні дня і ночі наступають щораз довші дні. З прийняттям Христової віри це свято сплилося з праздником великої біблійної історії події, а саме з Господнім Воскресенням. До великих свят підготовлялися кожні, в кожній хаті. І також кожен українець мав великий піст. В першому і останньому тижні посту ніхто не вживав м'яса, а побожні селяни постили цілий піст. У першому тижні посту до суботи заносили люди в Україні глечики з медом до церкви, клали на них грамотку зі списком померших. Цей мед залишався до Лазарової неділі, тобто до нинішньої. Ті поминки в Галичині майже були незнані. Це були прекрасні залишки поганського обряду, що гармонійно сплітався з християнським культом. Найголовніші дні страсного тижня – це Великий або Чистий четвер – і Чиста п'ятниця. На літургії в четвер в Катедральному соборі єпископ відбуває зворушливий обряд миття ніг 12 священникам. Коли смеркне, по церквах відбувається читання 12 євангелій про Христові страсті. Люди стоять із запаленими свічками. Цей правдивий звичай призабутий був в Галичині, як і звичай відбування пасій. В останніх часах його знову стали заводити. Але пам'ятайте про те, що я даю витяги із газети з 1942 року. Страсну свічку забирають вірні домів, ставлять перед іконами, а згодом ховають за образи. Години смерти дають цю запалену свічку в руки умираючому, щоб покінчив життя во Христі. В Україні б'ють по кожній Євангелії в дзвони, в Галичині тарахкають в калатала. У Великодну п'ятницю перед полуднем виносять плащаницю, прибирають гріб Господній, а в Галичині ще й ставлять при цьому почесну сторожу. Врешті приходить Великодень. Великодню відправу по всіх східних українських землях зачинають правити пізно вночі, так, щоб Христос Воскрес заспівати точно о півночі. В Галичині, навпаки, відправа починається в неділю вдосвіта, щоб з першим блеском сходячого сонця понеслася радісна вістка – Христос Воскрес. По Великоднім каноні в Україні священник Христос сується, тобто цілується з вірними, а опісля всі знайомі і незнайомі, і приятелі, і навіть вороги прощають собі від серця всі провини. В Україні вірять, що в трьох днях Воскресення спливає на людей особлива ласка Божа. Хто б і умер в цих днях, піде прямо до раю. По відправі відбувається на Майдані біля церкви свячення їжі. В кошиках на розстелених плахтах красуються писанки та горді паски, сир, молоко, ковбаса, сало, а іноді ціле порося, сіль та ніж.
у святченні Пасхи бачимо теж гарно заховані останки поганського культу. Червоні крашенки – це символ червоного сонця, життя і плідності. Вони сягають старих, в сумерках віків похованих релігійних вірувань. Так само свячене порося – це останки поширеного на Арійському сході культу веприці, символу плодовитості. Проте найбільшою перлиною у великодніх звичаях є гаївки та веснянки, що їх виводить молодь на Майдані біля церкви. На зміст гаївки зложилось багато різних первнів, та засадничий тон – це радість з приводу весни. Є тут суспільні та історичні мотиви, в яких ми маємо виразні натяки на княжу добу, на татар і так далі. Гаївки виводять переважно дівоча молодь. Хлопці б'ють у дзвони, стріляють з пістолів. І також палять ватри, в нас сказали, правда, субітки, і грають в вежі. Пригарний звичай існує по тім боці Сяну, в селі на Перемищині, у Белестрашичах. На другий день свят перед богослужбою хлоп'яча молодь брала з церкви коругви, хрест, кропилу та бігцем пускалася у поле. З піснею «Христосу воскрес» перебігали всі греблі, що ділять поля одного села від другого, дзвонили при цьому дзвінками та голосно вигукували. І звали цих людей воскресниками. Вони проганяли зиму і будили поля із зимового сну. Другий день свят – це обливаний понеділок. Вже від самого ранку дзвенить веселий сміх та гул по селах. Це хлопці обливають дівчат холодною водою, щоби здорові були, та заміж цього року пішли. Ну, а втомину неділю відбуваються в Україні поминки за померших. У нас уже і великодний понеділок, тобто в Галичині, бо газета писалася у Другобичі. Іде процесія на цвинтар, де правляться парастаси. На гробах пишаються скрізь рум'яні паски, крашанки, ковбаси. Всі діляться з тінями своїх рідних радісною новиною та дарами Божими. І серед радісного гамору та гулу дзвонів минає великий праздник Воскресіння Христового. Ну а далі невідомий автор завершує: на престолі природи засідає безсмертна весна Лада. Ось такі спогади. І ми знаємо, що частина з них перенеслася сьогодні до нас. І ми також святкуємо майже так само оцій Великдень. Тож гарних вам веселих свят! Під образами у світлиці з її щасливої руки злітали писані жартиці. Понад смерекові верхи летіли птиці на околі, та й сіли писані птахи на рушничок моєї долі. Писала мати долю, хоч калини.
Ви слухаєте Радіо Українська Хвиля, перед мікрофоном у студії Марія Михайло Климчаки. До вашої уваги повідомлення від Українського Конгресового комітету Америки. Шановні українські патріоти, повідомляємо вас, що громадсько-політичний діяч Олег Медуниця відвідає Чикаго 29 квітня. А він зустрінеться з нашою громадою та поділиться своїм баченням відбудови України. Олега Медуницю, депутата Верховної Ради України 7 та 8 скликань, нещодавно обрано головою ОУН та заступником голови військової адміністрації Сумської області. Запрошуємо вас на зустріч з українським політиком, щоб особисто поспілкуватися з ним та почути його думки про те, що буде в Україні після перемоги над російським окупантом. Зустріч відбудеться 29 квітня о 6:30 вечора в Українському культурному осередку за адресою 2247 West Chicago Avenue. Під час зустрічі відбудеться збір коштів для Фонду оборони України. Фонд був заснований у 1973 році ОУН з метою підтримати боротьбу проти комуністичного тоталітарного режиму Москви. А з початком російсько-української війни одним із пріоритетів фонду стала допомога у боротьбі за державний суверенітет та територіальну цілісність України. З нового 2023 року провід ОУН активізував діяльність Фонду оборони України, спрямовуючи усі кошти для допомоги Збройним силам України та відбудови інфраструктури міст та сіл України, яка зазнає нищівних руйнівних ударів внаслідок російської війни. Павло Бандрівський, голова організаційного комітету, звертається до вас із проханням підтримати Фонд оборони України пожертвою вже навіть сьогодні, якщо ви робили пожертву раніше. Нині, в найзапекліший період боротьби за нашу свободу, це обов'язок кожного українця. Потреба велика, бої жорстокі, а виклик найбільший в нашому житті. Будь ласка, зробіть благодійний внесок на Фонд оборони України. Наголошуємо, що 100% усіх отриманих пожертв піде на потреби українців у боротьбі з російськими загарбниками та визволенні України. Пожертви слід перераховувати до Українсько-Американської фундації «Свободи» неприбуткової організації, заснованої у 1972 році. Інформацію ви можете знайти на сторінці в інтернеті uaff.org. Ваші пожертви не оподатковуються. Отож, дякуємо за увагу і за ваш патріотизм. Разом до перемоги. Зазначте цей день 29 квітня 2023 року, 6:30 вечора, Український культурний осередок. Ви слухаєте Українську хвилю. Зараз до вашої уваги вісті. Президент України Володимир Зеленський може у травні відвідати німецький Ахен, де йому планують вручити премію Карла Великого. Про це повідомляє Більд. Премія Карла Великого вручається за внесок в об'єднання Європи. Цього року премію вирішили нагородити Володимира Зеленського та український народ. В обґрунтуванні рішення сказано, що українці захищають не лише власну країну, але й Європу та європейські цінності. Премія Карла Великого покликана стати великим символом дружби між Німеччиною та Україною. За інформацією Білд, з урядових кіл, на церемонії нагородження в Ахені з похвальної промови виступить канцлер Олаф Шольц. Планується, що Зеленський приїде до Ахена особисто. Це був би його перший візит до Німеччини з початку війни. Однак запланований літній наступ українців може означати, що Зеленський не зможе виїхати з країни і буде змушений виступити по відеозв'язку. Вручення премії Карла Великого мало відбутися в день Вознесіння Господнього 18 травня. Але через те, що Шольц їде на саміт Великої Сімки в Японію, церемонія нагородження буде перенесена на вихідні перед цією датою. Діти, яких вдалося повернути до України з Росії, розповідають про побиття та покарання за відмову співати російський гімн. Про це повідомила радниця уповноважена президента з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герсимчук в ефірі інформаційного телемарафону. За її словами, в рамках тотальної русифікації окупанти налаштовують дітей проти батьків,
а також кажуть, що в Україні їх взагалі ніхто не чекає. Вона зазначила, що деяких дітей викрали після того, як вбили батьків. В інших випадках дітей виривали з родин, когось роз'єднали з батьками під час фільтрації і заявили, що рідні їх покинули, тому тепер на них чекають прийомні сім'ї у Росії. Більшість тих, кого зараз вдалося повернути, вивезли з окупованих територій нібито за згодою батьків. Вона додала, що цю добровільну згоду люди давали або через відчай, або через погрози позбавлення батьківських прав. Герасимчук підкреслила, що влада Російської Федерації ніяк не сприяє поверненню дітей до України, з їхньої згоди не було погоджено жодної групи. Крім того, дітей постійно переміщують, заважають їм зв'язуватись з рідними, а також не допускають до них представників міжнародних організацій. Щодо кожної викраденої дитини, Україна розробляє операцію по рятунку. Іноді їх об'єднують у маленькі групи, додала Герасимчук. Наразі вдалося повернути 360 викрадених дітей. За даними лабораторії гуманітарних досліджень Єльської школи громадської охорони здоров'я, процес викрадення розміщення у центрах Російської Федерації в окупованому Криму, а також всиновлення цих дітей, централізовано координується на всіх рівнях влади Росії. У лютому Путін публічно заявив, що в Російській Федерації зростає кількість звернень з приводу усиновлення українських дітей, а дитячий омбудсмен Марія Львова-Білова подякувала йому за те, що змогла незаконно усиновити хлопчика зі зруйнованого Маріуполя. У березні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і Львової-Білової. Їх звинувачують у примусовій депортації дітей з України. Протягом поточної доби сили оборони відбили понад 40 ворожих атак, з яких 20 на Бахмутському напрямку. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Протягом поточної доби противник здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, завдав 23 авіаційних та 4 ракетних удари, дві російські ракети, випущені із зенітного ракетного комплексу С-300, влучили у об'єкти цивільної інфраструктури Запоріжжя. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян, зруйновано та пошкоджено житлові будівлі. Також дві ракети з С-300 російські окупанти випустили по об'єкту цивільної інфраструктури Костянтинівки, що на Донеччині. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад 40 ворожих атак. Авіація Сил оборони України за добу завдала 6 ударів по районах зосередження російських окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 зенітно-ракетних комплекси, 11 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та 5 станцій радіоелектронної боротьби ворога. За тиждень з 3 по 9 квітня Російська Федерація під час війни з Україною втратила приблизно 3600 своїх вояків та 261 одиницю військової техніки і озброєння. Ліквідовано гентокрил супротивника, літак, 63 безпілотники, 38 бойових броньованих машин, 53 артилерійських систем, 6 реактивних систем залпового вогню, повідомив перший заступник очільника Міністерства оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. За його даними, також знищено 3 засоби протиповітряної оборони, 65 одиниць автотехніки і 13 одиниць спецтехніки і 18 танків. Ви слухаєте вісті. Президент Франції Еммануель Макрон визнав, що в контексті російсько-української війни погода зараз військова і час для переговорів не настав. Про це він сказав в інтерв'ю газети «Le Echo» під час свого візиту до Китаю. «Я думаю, що Китай робить те ж саме спостереження, що і ми, а саме, що сьогодні погода військова. Українці чинять опір, а ми їм допомагаємо. Зараз не час для переговорів, навіть якщо ми їх готуємо і якщо ми повинні розставити віхи», зазначив Макрон. Він зауважив, що китайський лідер Сі Цзіньпінь говорив про європейську архітектуру безпеки. Але не може бути європейської архітектури безпеки, доки в Європі існують країни, що зазнали вторгнення або заморожені конфлікти. –
Тож, ви бачите, що з усього цього випливає спільна матриця. Чи є Україна пріоритетом для китайської дипломатії? Можливо, ні. Але цей діалог дає можливість пом'якшити коментарі, які ми чули про певну самозаспокоєність з боку Китаю щодо Росії, сказав Макрон. Нагадаємо, лідер Франції та Китаю Еммануель Макрон і Сі Цзіньпінь за підсумками переговорів у китайському місті Гуанчжоу опублікували спільну заяву, в якій засудили ядерну ескалацію та закликали до відновлення миру в Україні. І у п'ятницю в соціальних мережах з'явилася нова порція американських секретних документів, які цього разу стосуються не лише України, а й Близького Сходу та Китаю. Про це повідомила газета New York Times. Раніше видання виявило перший витік фото ймовірних документів Пентагону та НАТО щодо підготовки українського наступу. Журналісти-розслідувачі з групи Bellingcat частково дослідили шлях поширення секретних документів онлайн. Чиновники у кількох країнах зараз намагаються оцінити збитки від розкриття інформації та не можуть зрозуміти, як опубліковані документи так довго залишалися непоміченими. Про це пише Washington Post. І на завершення випуску екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп знову нагадав про себе. Цього разу він заінтригував публікацію у своїй соціальній мережі Truth Social. Третя світова війна, написав Трамп, не пояснивши, що має на увазі. Трамп активно коментує війну в Україні, зокрема, визнання Росії ЛДНР Трамп назвав геніальним рішенням. На його думку, це стало найсильнішою миротворчою силою, яку він бачить. Влітку Трамп заявив, що напад Російської Федерації можна було б запобігти, якби Україна відмовилась від своїх територій і прагненням до НАТО. Також Трамп виступає категорично проти військової допомоги Україні і проти відсторонення Путіна від влади. У березні цього року Трамп зізнався, що готовий віддати Путіну частину української території, щоб домогтися миру. Це були вісті. На сьогодні наша програма добігає до кінця. Ми ще раз вітаємо усіх вас, хто святкує Великдень сьогодні із цим величним святом. Ми вітаємо усіх нас, які вступають у Страсний тиждень і святкуватимуть Великдень вже наступної неділі. Отож, єднаймося, любімо один одного. Христос воскрес! Воскресне Україна! Ukrainian Wave was paid for by Maria and Mikhailo Klimchek and guests. This is Access Radio Chicago. AM 1240. WSBC Chicago.